Аби пам'ятник героям Небесної Сотні в Хусті виглядав саме так, як янголо-революціонер забажав автор макету Василь Вайнраух. Однак втілити задумане в життя допомогли міська влада та колеги по цеху, місцеві ковалі. Ковали четверо людей, включно мене. Я трішечки, правда, того, що маю проблеми зі здоров'ям, але ідея моя, а робота потужних ковалів. Бачите, то крила, руки і меч символізує герб України, ангел, революціонер. Ідею виношували майже 4 роки, викували пам'ятник за 2 місяці. Встановили янгола-революціонера за вишки в 4,5 метри нещодавно у символічному місті – Хуському міському парку культури та відпочинку імені Героїв Майдану. Ну, якщо ви пам'ятаєте ті всі події, вони дуже задівали заживе, коли вбивають невинних, коли, зачепившись за владу олігархи, не хочуть віддати її, а ті хочуть забрати, і війна нас заділа. Урочисте відкриття пам'ятника відбулось під час днів вшанування пам'яті загиблих у Революції Гідності. І залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Мітинг реквієм, під час якого хвилиною мовчання згадали тих, хто боровся за територіальну цілісність та суверенність нашої держави, зібрав численну кількість містян та гостей. 4 роки з тих трагічних подій, які відбувалися в Києві, промільнули дуже швидко. Але чи ми, владні структури, зробили певні висновки за ті події, які відбулися. Я щиро дякую хустянам за те, що вони дали змогу побудувати от таку от стелу у своєму прекрасному відбудованому парку. І всіх воїнів, які життя своє віддали за волю незалежність нашої країни. Священники відслужили за загиблими і панахиду.